Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про актуальні події сьогоднішнього дня. Самогубство чи нещасний випадок? У центрі Миколаєва виявили тіло чоловіка, який, ймовірно, загинув від вибуху гранати F1. Маломобільні чи недофінансові групи населення? У міськраді зібрали, щоб обговорити проблеми соціалізації осіб з інвалідністю. 1300 кілограмів батареїк або тонни небезпечних речовин у ґрунті та воді. У Миколаєві в ході третього екофестивалю «Батарейка на утиль» зібрали рекордну кількість відпрацьованих елементів живлення. Моторошна знахідка в центрі Миколаєва. Місцевий житель виявив тіло чоловіка, який, ймовірно, загинув від вибуху гранати. Надзвичайна подія сталася вчора ввечері по вулиці Пограничній, 66. Про загибель людини правоохоронців повідомив товариш потерпілого, який прийшов до нього додому у справах. Тіло чоловіка виявили в одній із кімнат. Калитку відкрив, двір відкрита, зайшов, смотрю, він лежить розгорнений. Я пішов, чужий, так і так. Я говорю, є, взорвався чи не лічили, що произошло. Ну, визиваю міліцію, я визвав міліцію. За викликом прибули фахівці вибухотехнічної служби та рятувальники. Оглянувши помешкання та прилеглу до будівлі територію, вибухонебезпечних предметів вони не виявили. На теперішній час триває місце події, перевіряються усі доступні версії щодо зазначеного факту. За результатами огляду буде прийнято рішення щодо кваліфікації та внесення відомостей до ФБР та статей кримінального кодексу. За висновками експерта, тілесні пошкодження на тілі померлого свідчать про спрацювання гранати типу F1 у безпосередній близькості від чоловіка. Попередня причина смерті – самогубство. Слідчі дії тривають, правоохоронці встановлюють особу загиблого та звідки у нього граната. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції знов загострюється. Минулої доби російсько-окупаційні війська 70 разів обстріляли позиції Збройних сил України. Як наслідок, двоє військовослужбовців загинули, ще шестеро поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу ГТО. На Донецькому напрямку з артилерії калібру 152 мм, з зенітних установок ЗУ-23-2, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів та кулеметів великих калібрів. Противник гатив по опорних пунктах поруч Троїцького. Міномети калібру 120 та 82 мм, гранатомети різних систем та великокаліберні кулемети. Противник застосовував по позиціях поблизу Авдіївки. Традиційно після прибуття так званого гуманітарного конвою ситуація в сході погіршилась. Найбільше від обстрілів за останні дні потерпає Красногорівка. Боєприпаси російських окупантів продовжують сіяти смерть навіть після обстрілів. Наприклад, цей снаряд зараз може розірватися у будь-яку хвилину. Проте, незважаючи на близькість до фронту та напружену ситуацію, армійці, які дислокуються в Пісках, намагаються жити повноцінним життям. Вони облаштували тут побут та навіть свій власний тренажерний зал. Єдине, що при мінометах, серйозних обстрілах, желательно відсюди вийти, як мінімум, в окопи. У Миколаївській міській раді відбулось засідання комітету щодо забезпечення доступності інвалідів та інших маломобільних груп населення. На порядок денний було винесено питання, що стосуються проблем забезпечення потреб людей з обмеженими можливостями. На даний час в місті Миколаєві проживає понад 26,5 тисяч осіб з інвалідністю. З них 710, що пересуваються на візках. Інвалідів війни 847 чоловік, інвалідів общого заболівання 18 948, інвалідів з дитинства 4820, інвалідів дітей 1871, ну, і там інші інваліди армії і так далі. За даними Департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, в місті 168 пішохідних переходів обладнані понижуючими бордюрами і 31 світлофорний об'єкт облаштований пристроями звукового сповіщення. Наразі у Миколаєві більш ніж 40 адрес, за якими потрібно встановити зовнішні та внутрішні пандуси. Наше предприятие учасників АТО, ребята розробили внутрішні пандуси на газових упорах. Тобто любой человек, ну, естественно, человек, который на коляске, потому что, ну, невозможно самому съехать. Но любой сопровождающий, даже если эти пандусы с одной стороны легкие, а с другой стороны за счет того, что они на газових упорах, они очень легко откидываются и очень легко поднимаются. Ще одне болюче питання для осіб з інвалідністю – це громадський транспорт. У міському територіальному центрі соціального обслуговування налічується два мікроавтобуси, які
облаштовані спеціальними підйомниками. Проте в тролейбусах і трамваях їх переважно немає. Ілля Шполянський зауважив, що звертався з цим питанням до директора «Миколаївелектротрансу», але він не виявив бажання співпрацювати. Директор электротранса на контакт в принципе не идет. Это моя позиция, я уже эти попытки прекратил, просто жду, когда поменяется директор. Діти з інвалідністю не мають зручностей під час відвідування шкіл, адже у більшості навчальних закладів відсутні пандуси та неблаштовані санітарні кімнати. І, як правило, всі ці труднощі лягають на плечі батьків дітей з особливими потребами. Оборудувати санітарні комнати, да, ініціювати оборудовання. В результате это все сводится к тому, что эти комнаты делают за счет родителей, потому что руководство школы обязывает сделать. Ну зачем вы так говорите? У меня ребенок. Заступник міського голови Мкртич Мкрчан пообіцяв, що усі проблемні питання детально розглянуть відповідні виконавчі органи та винесуть на обговорення. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини. Охорона праці очима дітей. Саме під такою назвою відбувся 6-й всеукраїнський конкурс дитячого малюнку. Співробітники управління Держпраці в Миколаївській області урочисто нагородили переможців обласного етапу. Близько 400 дитячих малюнків з усієї Миколаївщини. Саме така кількість робіт надійшла на цьогорічний конкурс. Організатори заходу запевнили, цей показник рекордний. До того ж, розширилась і тематика. Практично всі малюнки були присвячені темі охорони праці та промислової безпеки. В цьому році були малюнки, які нас дещо вразили, тобто це було за тематикою охорона праці в вугільній промисловості, в деревнообробній промисловості, в сільському господарстві, а і також погляд дитячими очима на охорону праці, очима, так би мовити сказати, мультяшних героїв. Також було дуже багато таких малюнків. Роботи учасників члени журі оцінювали за трьома віковими категоріями. Наймолодшому – 6 років, найстаршому – 18. Після відбору малюнки відправили до Києва на всеукраїнський етап. Серед переможців – учениця братської загальноосвітньої школи Ольга Нєсвіт з роботою «Тату, я чекаю тебе». Я спочатку геть не повірила, я думала, ну, це якась шутка, а потім побачила на сайті там перше місце і дуже обрадувалась. Головна мета конкурсу – формування у дітей свідомого ставлення до правил охорони праці. І навіть самі батьки вже помічають зміни у поведінці малечі. Діло в тому, що коли дитина рисував, да, все-таки видно було, що дитина задумався над тим, що робить, і взагалі, звісно, потрібно проводити ці конкурси, тому що дітки будь-яких возрастів задумуються, щось іщуть, і во время того, як вони іщуть, ищут слоганы, складают рисунки, сравнивают. Они действительно думают над будущим и как себя уберечь, и как кому-то что-то посоветовать. Такому конкурсу, як охорона праці очима дітей, маленькі художники радіють. Тому вони готові знову позмагатися за призові місця вже у наступному році. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився 20-й міжнародний конкурс шкільних медіа. Урочистості відбулися у міському палаці творчості учнів. Юних кореспондентів під час звуку оркестру зустрічають на червоній доріжці. Учнівські колективи дорослішають, але радість від емоцій першої участі незмінна. Впервые принимаю участие в подобном мероприятии, и действительно масса впечатлений, масса эмоций. Очень интересная программа, очень много каких-то мероприятий, которые в новинку. Ну, и действительно возникает желание в будущем участвовать и поддерживать это мероприятие. Найголовніша умова конкурсу шкільних медіа – це не втручання дорослих у процес створення медійного продукту. Я считаю, что это очень хорошая мотивация начинать что-то делать. Это помогает выявлять активиста среди обычных учеников. И с каждым годом все больше и больше соперников у нас. И поэтому это стимул, чтобы мы внедряли что-то новое, не только газету, но и другие средства массовой информации. Для цих юнкорів участь у ювілейному конкурсі дещо особлива. И нашей газете также 20 лет. Да, нам и мы с особым подходом подошли к этому конкурсу, старались написать как можно больше, вкладывали свою душу. И мы хотим призвать всех также участвовать в своих школьных газетах и делать этот конкурс лучше с каждым годом.
Представлені на конкурсі шкільні медіа вже перетворили традиційні ЗМІ на комунікативні засоби. Ми маємо на сьогоднішній день увесь комплекс засобів масової комунікації в школах. І на 20-му ювілейному зібралися, щоб ми розуміли, 2011 конкурсних заявок. Так що ті діти, які сьогодні разом з нами, це найкращі діти України, але і 14 країн також подавали заявки для участі в конкурсі. Тепер про серце міжнародного конкурсу шкільних медіа «Місто Миколаїв» знатимуть школярі Сенегалу, Австрії, Болгарії, Франції, Чехії та Грузії. Останні і стали переможцями цього року у номінації «Краще медіа міжнародного учасника». А переможцями конкурсу стали львів'яни. Шкільні медіа, перш за все, надають можливість дитині розкритися, показати, що дитина бачить, як вона бачить навколишній світ, допомагає навчитися спілкуванню, допомагає навчитися відстоювання своєї точки зору. А так як діти – наше майбутнє, то я думаю, що майбутнє у нас буде щасливе. Ганна Бадіна, Євгенія Голубова, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Побачити музейних працівників у незвичних образах, а життя музею зовсім з іншого ракурсу. Вихованці дитячої студії «Фотокрок» надають таку можливість всім бажаючим. Другий учасник проєкту – обласний краєзнавчий музей, де відкрилась виставка «Фотокрок» музейними стежками. Одразу в двох залах розмістили експозицію, над якою музейники та юні фотографи працювали більше року. Дітей допустили у свята святих – музейні сховища та реставраційні майстерні. В саму роботу, да, ми їх пустили, вони кругом у нас були, вони були у нас на заходах, на всіх, вони працювали в фондах, для них ми спеціально проводили заходи, вони приходили до нас на ляльковий театр, для них спеціально було проведено свято зимове, найменше приходили, а старшими ми займалися, от вони спробували себе не тільки як фотографи професійні, а ще кілька дітей взяли участь у фотосесіях, як фотомоделі. Ідея організувати фотосесії в музеї належить керівнику фотостудії Ірині Гузій. Сама в минулому музейний працівник. Причому починала в обласному краєзнавчому музеї. Тому й не дивно, що зі своїми ідеями звернулася саме сюди. Вот так созрела у меня идея о том, что почему бы мы не посотрудничали с краеведческим музеем. Здесь большая прекрасная площадка, здесь много тем, и это очень познавательно. Дети глубже узнают и свой город, свою область. Спочатку фотографували роботу, експонати, а потім виникли інші задуми – зробити проєкти, де працівники музею предстануть в незвичних для себе образах. Таким є проєкт «Привиди нашого музею». Для юних фотографів це була цікава практика. Ми проходимо різні теми, да, технічні в студії, і одна з тем – це длинна видержка. Длинна видержка дозволяє нам зробити об'єкт немножечко таким размазанным. Мы очень любим праздновать Хэллоуин и создавать привидения, рисовать светом в технике фризлайт. Ну и когда стала тема сказок, я говорю, ну как же без привидений. Працювати над казками та приводами краєзнавчого музею сподобалось і музейним працівникам, і дітям. Екскурсоводи, бухгалтери, технічні працівники. На фото ми бачимо попелюшку, снігову королеву або колоритних козаків. Кілька робіт для цього проєкту виконала Дарина Биць. Найскладніше було працювати над приводами. Потому что нужно было показать, что те объекты, которые движутся, они действительно как бы не из этой эпохи, не из этого столетия. Они пришли сюда и наблюдают за тем, что видим мы. Урочисто відкрили виставку, згадали, з чого починали проєкт музейними стежками. А діти і музейники вже готові до реалізації нових, не менш цікавих ідей. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбулось нагородження переможців поетичного конкурсу «Зелена книга-2017». Урочиста церемонія відбулась в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Конкурс проводився серед відомих майстрів слова та талановитої літературно обдарованої молоді, що здатна поетичним словом висловити своє сприйняття навколишнього світу, привернути увагу до проблем екології та природоохоронної діяльності. Очень приятно, что он был поддержан департаментом жилищно-коммунального хозяйства Николаевского горсовета. И очень приятно, что будет, кроме призов, кроме диплома победителей, получит еще один подарок произведения победителей. Те, которые были отобраны уважаемым жюри, авторитетным жюри, будут напечатаны в сборнике, поэтическом сборнике под одноименным названием «Зеленая книга».
В склад журі поетичного конкурсу ввійшли авторитетні літератори. Конкурс «Зелена книга 2017» тривала з 10 лютого до 31 березня 2017 року. Організатори отримали близько 50 заявок від людей різного віку. За результатами журі визначило 11 переможців. Люди підійшли як могли, кожен, хто як міг, донес свою любов до природи. Были, конечно, и довольно искусственные тексты, когда человек просто, чтобы поучаствовать, писал на заданную тему. Ну, такие тексты, конечно, чувствуются, когда пишутся умом, а не душой. Я так сподіваюсь, що після нас, після справжніх нас, я то не поет, я прозаїк, драматург, а після наших поетів, скажімо, Каті Голубкової, Крючкова, після покійної Міля, прийде молода зміна, котра буде не гірша. Бо мені так хочеться, щоб була справжня поезія. Анна Шередько сьогодні серед переможців. Посіла друге місце. Дівчина пише вірші на різну тематику з першого класу. Своє майбутнє також пов'язує з літературою. Мріє про кар'єру журналістики. Взяти участь у конкурсі її вмовила мати. У мене ж досить багато таких віршів, присвячених саме природі, екології, стихіям різним. І думаю, ну чому б не спробувати. Ну, звичайно, я була втішена. Я одразу ж про це сказала мамі, і мама там взагалі була щаслива. Тому це завжди круто, це завжди позитивні емоції. Захід відбувся в рамках 15-ї виставки місцевих видавництв «Миколаївська книга 2017». Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві відбувся третій екофестиваль «Батарейка на утиль». В Каштанному сквері підбили підсумки акції по збиранню використаних елементів живлення, яка тривала майже рік. Те, що використані батарейки викидати в звичайний смітник з іншими побутовими відходами злочин, у Миколаєві знають всі – від дошкільня до пенсіонерів. А все завдяки акції «Батарейка на утиль», яку півтора роки тому започаткувала в місті громадська організація «Центр екологічної просвіти «Схід». Тож із кожним разом використані елементи живлення на фестиваль несуть все більше городян. И уже только начали нам люди сносить, я вижу, что это где-то уже тонна батареек у нас есть. А за весь период, за этот год мы собрали 1,5 тонны. Я благодарна людям, которые нас сегодня поддержали. Підтримують акцію «Батарейка на утилі» деякі комунальні служби міста. Свою частку внесли співробітники ЕЛО «Автодоріг». Контейнер з використаними батарейками зібрали і патрульні поліцейські. Не лишився осторонь міський голова Олександр Сенкевич. Він одним з перших встановив контейнер для збору елементів живлення у себе в кабінеті. В кабінеті і у нас прийомна стоїть контейнер для збору батарейок. І всі, хто приходить в прийомну, можуть убедиться в тому, що я також приймаю участь, тому що контейнер періодично наповнюється, ми його відправляємо на утилізацію. Олександр Кравченко прийшов на захід із синочком Владиком. Про акцію чоловік дізнався із соціальних мереж, долучив до неї всю свою родину. Ну, збирали на самом деле недовго, около 2 місяців, навіть підбирали на дорогах Миколаєва. Стараємося за екологію міста, в принципі, нашої країни. Екофестиваль «Батарейка на утиль» триватиме й надалі, тож організатори підготували спеціальні наліпки для нових контейнерів, роздавали їх всім охочим долучитися до акції. До нас звертаються люди в письмовій, в особистих повідомленнях в Фейсбуці, за телефоном, і ми видаємо їм ось такі наліпки на контейнери, які вони накопичують, та наліпку на фасад, що вони являються пунктом прийому. Особливі подарунки організатори екофестивалю підготували для школярів і вихованців дошкільних навчальних закладів, які збирали використані батарейки протягом року. Вже відомо, що перемогу отримала школа номер 22. Її учні назбирали 487 кілограмів батарейок. Серед садочків результати не такі вражаючі, але з переможцем також визначились. Це дитсадок «Ластівка» з результатом 20 кілограмів. Наталія Якобсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина не припиняє дивувати своїми талантами. Третій відбірковий етап щорічного фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості «Золотий паросток» відбувся в селі Первомайське Вітовського району. Юрій, Влад та Ростік – учні Первомайської школи. А поза навчальним закладом – поп-рок-гурт «Вирвані». Можливо, саме ці хлопці за декілька років представлятимуть Україну на міжнародних фестивалях.
Сьогодні виконуємо отор «Вальтайм», з якою вони виступають на Євробаченні. Це наш улюблений гурт, ми боліваємо за них. Фестиваль «Золотий паросток» відбувається вже третій рік поспіль. Як розповіла засновник та меценат конкурсу Надія Іванова, ідея проведення виникла випадково. А за час існування фестивалю його учасники професійно зросли. Селище Первомайське, чудесний клуб, чудесні колективи, чудесні музикальні школи. І сьогодні ми теж чекаємо і від великих, і від маленьких сіл дуже нових, творчих, цікавих номерів. Це завжди праздник, це завжди добре, діти виїжджають, діти готуються весь рік. Для нашого провінціального артиста важливо. Важливо зібратись, поспівати, потанцювати, показати свої таланти, подякувати організаторам за проведення такого гарного заходу. Учасники відбіркового етапу Юля та Іван вже 4 роки співають в дуеті та мають багато спільних пісень. Проте для конкурсу обрали непросту, дорослу композицію. Планують співати разом і далі. Такого прям желання побідіть нету, але все одно хочеться виступити в театрі, як би показати себе, на що ми способні. Звісно, так. Ми будемо виступати вместе. Это по-любому. После окончания учебы. Да. Гала-концерт фестивалю «Золотий паросток» відбудеться вже незабаром у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївському зоопарку знову задзвонів будильник. Так, за традицією, відзначили Міжнародний день землі і зібрали учасників 6-го обласного фестивалю «Дружба народів». Як святкували, бачила і наша знімальна група. Ідея об'єднати святкування Міжнародного дня землі і організацію фестивалю «Дружба народів» виникла у керівництва Миколаївського зоопарку кілька років тому. Рада національних товариств підтримала, і ось вийшло таке свято. Ми вже не перший рік приймаємо участь і представляємо наші національні пісні, національні танці. Немножечко знайомимо миколаївців в маленькому такому масштабі з культурою народів Миколаївщини. Дуже важлива тема – земля, наш дом. Мир на земле. Этому и посвящен фестиваль. Как много зависит от каждого из нас, от каждого человека. А на сцені і навколо неї вирує свято. Причому у ньому беруть участь не тільки творчі колективи. Із задоволенням долучились і відвідувачі зоопарку. Є на що подивитись і що послухати. Чи є то вам, моміче, вай, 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 моміче, леле, мале, моміче, вай, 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 моміче, леле, мале, моміче. А ось грузинське товариство подарувало глядачам один з головних танців у грузинській культурі. Даісті, ну це танець молодожонів, коли вони тільки заходять, вони іменно його танцюють. І тому він один із перших вообще вот в історії, виходить так. І тому ми вирішили вам сьогодні представити іменно цей танець. А від товариства ромів на сцену вийшли найменші учасники. Выступает детская группа «Терне Рома». На этом форуме они уже выступают 7 лет. Сегодня они будут показывать попурри цыганских танцев. Повільний японський танець з віялом змінив швидкий німецький народний танець. Виходили на сцену вірмени та поляки. А кульмінацією святкування Дня землі стало традиційне висипання землі на клумбу співдружності. Цього разу землю привезли з 3 європейських міст – польського Ополе, німецького Гірниця та швейцарського Базеля. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Мамо, тато, я – спортивна сім'я. Під таким гаслом в дитячому містечку Казка відбулась 12-та обласна спартакіада серед родин. Учасники змагання ділилися своїми враженнями та сподіваннями. Аби спробувати свої сили та вибороти перемогу у фестивалі, взяли участь понад 20 родин. Мета подібних заходів – більше об'єднати та згуртувати родини. Деякі учасники вже не вперше беруть участь у фестивалі, інші – новачки. Подавали заявку у нас в этом году 17 районов.
Ну, конечно же, основной целью нашего мероприятия является, поскольку наши участники – это и дети, и взрослые, то это, конечно же, организация такого здорового отдыха сім'ї в первую очередь. Родина Денисюків – досвідчені учасники змагань, адже у фестивалі беруть участь не вперше і знають слабкі місця суперників. Минулого року завоювали мідну медаль та третє місце, цього разу націлені на золото. Я є вчителем фізичної культури і взагалі за здоровий спосіб життя, за те, щоб діти вели активне життя своє, так, займалися спортом і були, ну, менше, скажімо так, наші діти зараз до чого перекуті? До комп'ютерів, планшетів, телефонів, менше з цим були зв'язані, на свіжому повітрі проводили свій досуг. Переможців змагань нагороджуватимуть кубками і медалями, а також пам'ятними подарунками. Але приз за участь отримає кожна родина. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора!